Прогноз погоди на середу, 14 грудня. Схід сонця – 7 година 28 хвилин. Захід – 16 година 5 хвилин. Місяць у близнюках – раку. 16-та місячна доба. За народним календарем, 14 грудня вшановується пам'ять святого пророка Наума. У народі цього святого називали грамотником, оскільки у цей день у давні часи, з 1 грудня за старим стилем, починали вчити дітей грамоті. Навчальні муки дітей доповнювалися вітром, який був дуже характерний для дня пророка Наума. Прийшов Наум, зимній вітер подув. Якщо вітер з південно-західного переходить у західний або північно-західний, чекали посилення морозів. Стихійних явищ на території області не спостерігалося. Найнижчий показник температури у Миколаєві – мінус 14,4, зафіксований у 1948 році, а найвищий – плюс 14,8 – у 1960-му. А ось якою буде погода 14 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 14 грудня 2016 року у Миколаєві та області очікується хмарність з проясненням. Лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Без опадів. Вітер південно-західний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться – близько 30%. В Миколаєві нічна температура – мінус 7 градусів, а в день – плюс 2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 6-8, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 1 до 3 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.